Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. На календарі вівторок, 22 жовтня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Стартував опалювальний сезон. 22 громади із 64 повідомили про запуск котельних. Пакунок малюка – як отримати та який розмір допомоги у 2024 році. Змагання з кіокушинкай-кан карате. У Мукачеві спортсмени продемонстрували мистецтво бою на рингу. Розпочинаємо випуск новин вівторка 22 жовтня наступною інформацією. У понеділок, 21 жовтня, президент України Володимир Зеленський провів зустріч із журналістами. Зокрема, розповів про реалізацію плану перемоги. Глава держави розказав, що після представлення країнам-партнерам плану перемоги, українські дипломати працюють разом із американською командою та командами тих європейських держав, від яких залежить підтримка окремих пунктів плану, або взагалі посилення українських військових. Також серед основних тез зазначив, цитуємо, «Зараз будуть часто пакети від США. Ще один повинен бути на 800 мільйонів доларів. Більшість країн НАТО підтримують запрошення України до Альянсу, але з Німеччиною доведеться багато працювати. Ми не обговорюємо можливе отримання членства у НАТО в обмін на окуповані території. Але, мабуть, такі думки у деяких партнерів можуть бути. Курська операція на всіх мала великий вплив, особливо на гравців глобального півдня. Для них це серйозний шок і сигнали. Ми віддали ядерну зброю, тому нам потрібне НАТО, тому що у нас немає зброї, яка може зупинити Путіна. Щодо військових КНДР, цю тематику дуже стримано сприймає ЄС і США, але ми б'ємо в набат, тому що ми знаємо, для нас це ризики. Можливо, що наша паляниця вже навіть вразила ціль. Так воно в житті і буває. Згодом дізнаємось, підсумував президент. Україна отримає від Великої Британії кредит у розмірі більш ніж 2 мільярда фунтів стерлінгів за рахунок прибутків від заморожених активів РФ. Про це повідомляється на сайті уряду Британії. Зазначається, що 2,26 мільярда фунтів стерлінгів – це внесок Великої Британії у програму кредитної допомоги Україні від країн групи семи, в рамках якої 50 мільярдів доларів від цих країн будуть надані Україні на військові, бюджетні та відновлювальні потреби. Цей кредит буде погашатися за рахунок прибутків від заморожених російських активів. З 22 по 31 жовтня українці отримують першу виплату національного кешбеку. 646 378 українцям держава перерахує сумарно 37,2 мільйони гривень, накопичені за покупки в вересні. Витратити свій кешбек можна на послуги – комунальні, медичні, транспорт та інші. А також отримані кошти можна задонатити на Збройні Сили України чи придбати військові облігації. Кошти нараховуватимуть громадянам, які мали покупки українських товарів, і сума кешбеку становила понад 2 гривні за вересень. Умовою виплати кешбеку є активація картки для виплат в дії. Хто зробив це, отримує накопичений за вересень кешбек в жовтні. Хто не активував в дії свою картку для виплат, а таких споживачів понад 300 тисяч станом на кінець вересня, має це зробити. Кошти нікуди не зникнуть, будуть виплачені в листопаді. Отриманий кешбек не оподатковуватимуть. Виплата кешбеку відбувається щомісячно з 20-го числа наступного місяця за попередній. Тобто в кінці жовтня споживачі отримують кешбек, накопичений за вересень. В кінці листопада – за жовтень. Закарпаття готове до опалювального сезону. Ще минулого тижня в Ужгороді заклади охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення офіційно розпочали опалювальний сезон. 22 громади із 64 теж повідомили про початок опалювального сезону. Детальніше про це у наступному сюжеті. Ужгород першим в області розпочав грітися. Заклади охорони здоров'я, освіти, культури та соціального захисту населення Ужгорода офіційно розпочали опалювальний сезон ще на минулому тижні. У зв'язку з пониженням середньодобової температури 14 жовтня я скликав позачергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради, де ми розпочали на цьому засіданні, дали старт опалювального сезону в місті Ужгород. У нас на сьогоднішній день працює 45 модульних котелень, це в закладах освіти, це садочки і дошкільні навчальні заклади.
заклади. Серед них 5 працюють на твердому паливі, 40 працюють на природньому газу. Сьогодні вони всі працюють, за виключенням одної котельні, це 6-та школа і 26-й садочок. Ми перенесли там котельню, але в зв'язку з тим, що певний період, означається, вони проплачували кошти, тому підрядник зараз заплатив свої кошти і найближчим часом ця котельня запрацює в повному. Це котельня на вулиці Івана Коршицького. Працює на палетах і забезпечує теплом лікарню з невідкладних станів та екстреної медичної допомоги, перинатальний центр і поліклініку в Ужгороді. Минулого тижня котельня розпочала свою роботу. Підготовку до опалювального сезону розпочали ще на початку осені. Було проведено гідравлічні випробування, було поремонтовано обладнання котли і обладнання котелень, насоси. На даний момент температурний режим є різний, це від 23 до 18 градусів, але є пологовий будинок, є операційні, є родильні зандли, є палати загального користування, є поліклінічне відділення. Але взагалі вимога одна – це комфорт пацієнта. Якщо пацієнт десь… З огляду на можливі перебої з електропостачанням, організовано резервне живлення, встановлено генератори, щоб забезпечити безперебійну роботу на випадок екстрених ситуацій. Також 22 громади Закарпаття проінформували облдержадміністрацію про початок опалювального сезону. Коли закінчиться опалювальний сезон, то зразу починається підготовка до іншого опалювального сезону. Всі, основне, що… Це перевірка котелень до роботи. Це все проводиться не за один місяць, це проходить ціле літо. Наразі всі готові. Всі готові, технологічно всі готові. Можливо, якісь нюанси можуть виникнути вже під час проходження опалювального сезону. Але всі, як кажуть, господарі готові до того, підготовлено відповідно матеріальні там резерви, які необхідно в разі чогось. А власне рішення про включення опалення приймають на місцевому рівні і залежить від погодних умов. Головним критерієм є середньодобова температура, якщо протягом 3 днів поспіль вона не перевищує 8 градусів Цельсії. Міністерство оборони України оголосило, що пенсіонери, які раніше служили у правоохоронних органах, будуть зобов'язані стати на військовий облік. Цю інформацію надав Дмитро Лазуткін, речник міністерства. Директива поширюється на колишніх співробітників Міністерства оборони, Служби безпеки України та інших агентств. Хоча ці особи зараз перебувають на пенсії, вони, як і раніше, мають право на мобілізацію. У разі потреби їх можуть знову призвати на дійсну військову службу для підтримки військових операцій, зазначив посадовець. Юрія Виклинця було звільнено із посади головного лікаря Закарпатського обласного центру МСЕК. Повідомляється, що звільнення відбувалося за згодою сторін. Заяву на звільнення 21 жовтня написав сам очільник центру медико-соціально-експертної комісії. Юрій Виклинець обіймав посаду керівника обласного МСЕК із жовтня 2017 року. Жодної додаткової інформації та причини його звільнення наразі не розголошується. З 1 жовтня 2024 року Національний банк України тимчасово, поки що на півроку, встановив ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Обмеження діє лише на вихідні перекази з усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Детальніше у нюансах розбиралася Ірина Ковальчук. 150 тисяч гривень на місяць. З 1 жовтня НБУ тимчасово обмежив суму переказів з карти на карту. Згідно з відповідною постановою регулятора, ліміт діятиме півроку – до 31 березня 2025 року. Ні, нічого. А як думаєте, для чого це? Чи потрібно, ваша думка? Я не знаю, якщо чесно. Не знаю. Є певні обмеження, напевно, з-за того, що… Статистика показує, що люди намагаються зробити якісь незаконні моменти і, напевно, у зв'язку, аби обмежити дані можливості такого незаконного обігу, скажімо так, вони вводять в дію такі обмеження. Це на місяць. Повідомлення прийшло в додатку «Приват-24». Знаємо, що такі обмеження є.
як вже є. Думаю, щоб контролювати більше надходження там на картки. Я не знаю. Якщо таке введено, значить потрібно. Варто додати, ліміт діє лише на вихідні перекази з усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. А от операції за реквізитами ІБАН не обмежуються. Національний банк, як пояснює, чи вводить такі обмеження, тому що є так звані формальні люди. Тобто особа дає свої персональні дані, там паспорт, код, відкриває рахунок і перекидує ці грошові ресурси, потім ці кошти використовуються на невідомі потреби для того, щоб відмивати кошти. Ну, раніше це було у кредитних відносно формальна людина, зараз є таке модне слово установ як дропи. Це люди, які використовують ці кошти. Є третім, по суті, посередники для того, щоб відмивати ці кошти. І тут і не сплачуються відповідні податки, іде відмивання грошових ресурсів. Тобто, якщо переказати 150 тисяч і одну копійку чи більше, банки мають право рахунок заблокувати і вимагати підтвердження походження коштів. Тобто, кошти. Можна підтвердити відповідно документу, це може бути довідка про заробітну плату, але це банально. Так, є у нас окремі посадові особи, у керівництві є такі заробітні плати 150 і вище тисяч, тому що ліміт як такого не встановлено. Якщо це волонтер чи організація, виписка з реєстру, що він волонтер, і відповідно договір військовою частиною про те, що він здійснює збір коштів на закупівлю і його типова діяльність по основним документам згідно виписки з коді види економічної діяльності. Не обійшлося і без винятків. Дія постанови регулятора не поширюється на кілька випадків. Далі пряма мова. Якщо фізична особа має декілька рахунків в одному банківській установі і перекидує їх з одного рахунку на інший. Якщо відповідно особа має офіційне джерело підтвердження, що ці 150 тисяч є нею відповідно отримані сплачені податки. Якщо особа є волонтером, але разом з тим Національний банк введено ряд додаткових критеріїв. Перше, це особа є в реєстрі офіційних волонтерів. По-друге, ця особа надала офіційне підтвердження про те, що вона має документ про це договір, довідка, якась заява про те, що має співпрацю з органом державної виконавчої влади, чи з військовою частиною, чи з благодійним фондом. Третє, це в обов'язковому порядку є в неї позитивна ділова репутація, добросовісна із офіційних відповідно джерел. Фінансовий моніторинг забезпечує банківська установа. Проте постанова потребує вдосконалення, каже Василь Попович. Зокрема, у частині контролю, механізму притягнення до відповідальності та умов розблокування рахунків. Крім того, згідно з даними НБУ, 98% банківських клієнтів здійснюють щомісяця перекази, які не перевищують 150 тисяч гривень. Тому встановлені ліміти не вплинуть на їхню фінансову активність, зазначили у Нацбанку. Молоді підприємці віком до 25 років вже можуть подавати заявки на отримання грантів до 150 тисяч гривень на відкриття власного бізнесу у межах програми «Власна справа». Така послуга доступна на порталі «Дія». Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. За її словами, подати заявку можна лише в кілька кліків на порталі «Дія» в розділі «Грант на власну справу». Через 3 роки такі підприємці зможуть ще раз отримати грант від держави. Вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах. На сьогодні це 250 тисяч гривень за умови створення не менш 2 робочих місць. За понад 2 роки роботи програми «Власна справа» підприємці отримали від держави понад 20 тисяч грантів на розвиток бізнесу на майже 5 мільярдів гривень. Лідери серед одержувачів грантів у Закарпатті – аграрії. Урядова програма підтримки малого та середнього бізнесу «Є-робота» діє за різними напрямками, зокрема і для розвитку садівництва та теплиць. Загалом станом на сьогодні погоджено 40 таких грантів, більш ніж на 202 мільйона гривень. Це найбільша сума по країні. Сільськогосподарникам краю на розвиток справи цьогоріч виплатили вже понад 184 мільйони гривень. З них понад 161 мільйон гривень – на сади та ягідники, ще 23 мільйони гривень – на теплиці. Варто зазначити, що наша область є лідером також і за площею багаторічних насаджень, що закладається за грантові кошти – 539,4 гектари або 17,7% по країні. Найчастіше у межах програми підтримки підприємці висаджують яблуні, фундук та волоський горіх, лохину та чорницю, груші та черешні, малину, суницю закладають виноградники.
Упродовж січня-вересня 2024 року платники податків Закарпатської області забезпечили надходження земельного податку в сумі 503 мільйони 455 тисяч гривень. Ця сума перевищила надходження 9 місяців 2023 року на 99,3 мільйона гривень, або ж на 24,6%. Більша частина цього платежу – внесок юридичних осіб, адже вони перерахували з початку року майже 419 мільйонів 398 тисяч гривень плати за землю, що на 108 мільйонів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Фізичні особи поповнили скарбниці місцевих громад, сплативши 84 мільйони 57 тисяч гривень плати за землю. Земельний податок у повній сумі спрямовується до місцевих бюджетів, тож є одним з важливих бюджетоформуючих платежів громад, зазначає ДПС у Закарпатській області. Кожна родина, в якій з'явиться малюк, має можливість отримати від держави унікальний пакунок малюка. Цей набір містить понад 90 товарів та засобів, необхідних для догляду за малям у перші місяці. Підгузки, пелюшки, ковдри, матрац, рушники, засоби для гігієни, іграшки та багато іншого. Як отримати пакунок малюка та який розмір допомоги у 2024 році, дивіться у сюжеті наших колег. Пані Олександра 3 місяці тому народила сина. Жінка каже, ініціативу з видачею пакунків малюка для батьків новонароджених вважає корисною та необхідною. Нам було набагато зручніше підготуватися до появи дитини заздалегідь, тому більшість речей, які входять у пакунок малюка, ми вже придбали. Кошти, до речі, пройшли нам досить швидко, на протязі місяця, і зараз є дуже сильно багато магазинів, в інтернет-мережі, в інстаграмах, де можна розраховуватися цією карткою пакунок малюка, і ми туди йдемо, коли нам що потрібно, обираємо ті товари, які підходять саме для нашого малюка. Це дуже сильно корисна ініціатива, дуже сильно необхідні кошти, тому що при народженні дитинки дуже сильно багато фінансових витрат, особливо в перші місяці. Це ліжечко, кроватка, колясочка, одяг. На перші місяці батьки скуповують дуже сильно багато речей, які потрібні і не потрібні, тому додаткові фінанси ніколи не будуть зайвими у перші місяці народження. Кожна родина, в якій з'явився малюк, має можливість отримати від держави унікальний пакунок малюка. Цей набір містить понад 90 товарів та засобів, необхідних для догляду за малям у перші місяці. Підгузки, пелюшки, ковдри, матрац, рушники, засоби для гігієни, іграшки та багато іншого. На початку 2024 року склад пакунку малюка переглянули. До нього дали більше товарів, які користуються попитом, такі як багаторазові вологостійкі пелюшки, підгузки, теплий одяг для малят, та забрали одяг на меншого розміру, такі як повзунки. Отримати пакунок малюка можуть не лише біологічні батьки новонародженої дитини, але і прийомні, усиновлювачі, батьки-вихователі, опікуни та патронатні вихователі. Цю можливість можна використати безпосередньо в пологовому будинку після народження дитини. Породілі, які народжують в нашому перинатальному центрі, також мають можливість отримати пакунок малюка. Заява про отримання пакунку малюка надається не пізніше, ніж 30 днів з дня народження дитини. Отримати пакунок малюка можуть не тільки біологічні батьки, а й усиновлювачі, опікуни, а також вихователі. По карті пакунок малюка у 2024 році батьки можуть купити дитячу коляску для новонародженого або прогулянкову коляску, дитяче автокрісло, кроватку, стільчик для годування, засоби гігієни та догляду за дітьми, іграшки, велосипед, дитячий посуд, дитячий одяг та взуття, текстиль для дітей у спеціально вибраних торгових мережах. У 2024 році грошова компенсація на одну дитину становить 7689 гривень. Замість пакунка малюка можна отримати грошову компенсацію його вартості. У 2024 році розмір грошової компенсації на одну дитину становить 7689 гривень. Правоохоронці затримали 50-річного жителя Берегівського району за підозрою у торгівлі зброєю, бойовими гранатами та тротилом. Як йдеться на сторінці Закарпатської обласної прокуратури, закарпатець у ході зустрічі із покупцями встиг продати 15 тротилових шашок, 2 підствольні гранати ВОГ, гранати F1, РГМ, набої різного калібру у кількості 680 штук, постріл до РПГ-7 разом з пороховим зарядом, артилерійський снаряд
снаряд, автоматичну зброю АК-47 з магазинами, спорядженими набоями у кількості 90 штук. Затримали закарпатця під час спроби продати чергову партію зброї. Зловмисник облаштував схрон у покинутій будівлі в лісі поблизу Берегова. Провівши там огляд, правоохоронці виявили ще понад 1000 набоїв, які фігурант планував збути в подальшому. Закарпатцеві повідомили про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Зараз він перебуває під вартою. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. У Закарпатській області судили чоловіка, який був адміністратором чату у месенджері Viber. Там він повідомляв про місця роздачі повісток працівниками ТЦК та СП. Мешканець Закарпаття у квітні-травні цього року поширював у чаті Viber інформацію про місця рейдів працівників ТЦК, які роздавали повістки. У групі перебувало понад 11 тисяч людей. Правоохоронці знайшли адміністратора та порушили кримінальну справу щодо перешкоджання діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Під час суду чоловік розповів, що адмініструвати чат йому запропонував невідомий чоловік. За його словами, на цій посаді він встиг оприлюднити 10 дописів до викриття правоохоронцями. Тячівський районний суд визнав адміністратора винним у перешкоджанні діяльності ЗСУ. Призначив йому ув'язнення на 5 років. Однак чоловіка звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном на 2 роки. Наразі в Україні діють безліч громадських організацій. Всі вони мають різну мету та цільову аудиторію. Громадська організація «Українські мурахи» опікується сім'ями загиблих військових. Волонтери організували кемп «Канікули в горах» для дружин та дітей полеглих захисників. Надають психологічну, фізичну та моральну підтримку. Детальніше про це у наступному сюжеті. Пані Ірина втратила чоловіка на війні. Сьогодні жінка разом з донькою Златою проходять нелегкий шлях адаптації до нового життя. Життя з гірким присмаком втрати. Наразі вони заново вчаться радіти, посміхатись та дивитись у майбутнє з оптимізмом. Допомагають їм у цій нелегкій справі волонтери громадської організації «Українські мурахи». Нам тут дуже подобається. Цілий день у нас розписаний, у нас і для дітей дуже багато розваг, і для мам. Ми цілий день зайняті, починаючи з утра, там у нас йога, завтрак, потім у нас то з психологом розмови, то на термальні процедури ми їздили. Також для дітей аніматори, то мильні пузирі, ну багато всього. Так захоплено пані Ірина розповідає про волонтерську програму «Канікули в горах». Проєкт розроблений у формі кемпу для мам з дітками, які втратили на війні свого захисника. А це пані Катерина. Вона так само приїхала з донькою. Каже, відпочинок тут саме те, що було потрібно після останніх життєвих випробувань. Ми з міста Чернігів. Дізналися про канікули в горах від військової частини, нам порадила куратор заповнити анкету, тому ми заповнили і тут. Ну, нам все дуже подобається, починаючи з дороги, це неймовірні краєвиди, неймовірні люди нас зустріли, ну, це емоції, які не можна передати словами. Тут все дуже чудово. Так зроблений графік у нас із дитиною, що дитина відпочиває і я відпочиваю. Ми майже не бачимо одне одного, тільки вечором вже втомлені, сповнені емоціями, лягаємо спати. Малюють, співають, ходять в гори, приймають участь в ретритах тощо. Розташований табір у селі Поляна Мукачівського району. Програма розроблена волонтерами у співпраці з психологами та іншими спеціалістами, аби якнайкраще допомогти людям, що переживають втрату, інтегруватися в нове життя. Ми називаємося «Українські мурахи», ми друзі, які об'єдналися з повномасштабним вторгненням. У нас дуже багато наших проєктів, в основному це ми допомагаємо війську, переселенцям і робимо такі проєкти «Канікули в горах», це кемп для сімей загиблих воїнів. Цей проєкт існує завдяки нашим друзям, небайдужим людям, яким непросто, які хочуть допомогти і підтримати сім'ї наших загиблих воїнів, які боролися за нас, і ми дуже вдячні їм за підтримку. Тому будемо вдячні за підтримку кожному, хто захоче долучитися і стати, у нас є така фраза, можна стати одним з мурах, дуже просто, це допомагати громадській організації об'єднуватись та бути з нами.
Це тиждень відновлення відпочинку для сімей загиблих військових, для дружин і їх діток. Це час, коли вони зможуть трошки побачити світло в кінці тунелю, трошки набратися позитивних емоцій, тому що це час такої пустоти в них і не знають, куди далі йти, що робити, тому що це зовсім інша реальність, з якою вони, на жаль, стикнулися. І це також такий проєкт, він є проєктом подяки, вдячності нашим захисникам, які віддали найдорожче. Це вже шостий кемп. Кожен новий сезон приймає в таборі 20 сімей загиблих військових. В середньому це 60 людей. Оздоровлення триває тиждень. До участі в програмі розглядаються заявки з терміном втрати від 6 місяців до року та обов'язково з дітьми 6-17 років. Велика увага тут приділяється саме реабілітації жінок. На цьому кемпі я відповідаю за програму для жінок. І програма побудована, складається з психоемоційних заходів різноманітних. Тобто це заходи, процедури, які направлені на відновлення емоцій, на відновлення душі і на відновлення тіла. Наш день починається з йоги, де задіюються всі ці якісь і тіло, і душа, і розум. За час існування кемпу у таборі оздоровилося понад 100 сімей загиблих військових. За словами волонтерів, вони підтримують зв'язок з учасницями програми і після закінчення зміни проєкту. Зокрема, надають за потреби психологічну підтримку. Минулої доби прикордонники на Закарпатті виявили дві спроби перетинання держрубежу з документами, які містять ознаки підробки. Один із чоловіків, 38-річний дніпровець, виїжджав до Словаччини легковиком. Як підставу для перетинання кордону він надав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в якому виявили ознаки підробки. Оформлення документу не відповідало встановленим вимогам. Також у ньому були проставлені штампи невизначеного зразка. Інший, 21-річний житель Сум, прямував пішки через пункт пропуску як особа, що супроводжує людину, котра потребує стороннього догляду на непрофесійній основі. Втім, під час вивчення документів прикордонники виявили у них низку невідповідностей, які вказують на їх можливу підробку. Деякі документи також не відповідали встановленому зразку. Громадянам України відмовили у пропуску через кордон. Повідомлення про використання підроблених документів направили до Нацполіції. Свалявський районний суд Закарпатської області виніс вирок лікарю-невропатологу, який вимагав хабар за призначення інвалідності хворому чоловікові. Як вказано у вироку, який оприлюднили у судовому реєстрі у жовтні 2024 року, лікар-невропатолог Свалявської міської лікарні, працюючи членом лікарської консультативної комісії, за даними правоохоронців, вимагав хабар за призначення першої групи інвалідності своєму пацієнту. Зокрема, лікар зібрав усі документи для отримання довідки про групу інвалідності чоловіку, який має ураження опорно-рухового апарату та нервової системи. За свою допомогу він озвучив суму $200, які він нібито має передати представнику Мукачівської МСЕК. Після передачі грошей невропатолога затримали, бо чоловік, у якого вимагали хабар, звернувся до правоохоронців. Щодо лікаря порушили кримінальну справу. У суді лікаря визнали винним та призначили 34 тисячі гривень штрафу із забороною працювати членом ЛКК протягом року. $200 хабаря, які вилучили правоохоронці, повернуть власнику. Цими вихідними на базі Мукачівського ДЮ США пройшли всеукраїнські змагання з кіокушинкай-кан карате. Спортсмени віком від 6 до 18 років змагалися за першість та демонстрували мистецтво бою на рингу. Більше про результати боїв та хто виборов для свого клубу переможний пояс – дивіться у наступному сюжеті. Наставники підтримують та дають поради перед боєм. Каратисти на рингу. Розпочинається бій. Третє за час війни місто над Латурицею зустрічає спортсменів з усієї України на чемпіонаті кіокушинкайкан карате. Наші дітки мають жити, мають займатися, перш за все мають бути сильними і здоровими. Тому сидіти в укриттях для нас це не варіант. І в нас дуже багато діток займається, і ми стараємося це підтримувати і розповсюджувати.
Близько 300 учасників з 7 областей України змагалися за першість на рингу, демонстрували майстерність бою та викладалися на повну, адже кожен з присутніх хотів привезти у рідне місто золото. Боротися між 17 тренерів, 15 клубів і 7 областей. Це приїхав до нас з Дніпра, більше 1100 кілометрів. Це дуже потужно в такий нелегкий час. Кіровоградська область, Львівська область, Київська область, Закарпатська область, Волинська область, Рівненська область. Ми дуже раді, що але у нас є гарні партнери, які кожного року стараються допомагати нам і підтримувати діток. Так як вони говорять, для дітей нам нічого не жалко, тому що діти – це наше майбутнє, і ми готові підтримувати спорт і здорове покоління. Дисципліна, майстерність, точність ударів та повага до супротивника. Саме ці якості розвивають тренери у своїх підопічних. Кіокушинкайкан карате – спорт, у якому тіло знаходить баланс з душею. Виховує в дітях, перш за все, дисципліну, повагу один до одного, повагу до старших, повагу до тих, що, хто вже досяг чогось. Самовдосконалення постійно, не тільки в фізичному плані, а й в психологічному, в розумовому плані. І ці змагання – це, звісно, стрес для дітей. Вони тільки загартовуються, приймаючи участь в таких масштабних і дуже яскравих змаганнях. Всі команди налаштовані на перемогу, наполегливо тренувалися та готові демонструвати гідний результат. Я думаю, що я виграю змагання ці. Чому? Бо я... Твоя зірка. Я кожен день тренувався, бив грушу і спарингувався. Треба сильно бити і не сумніватися в себе. Ми готуємося дуже добре. Я ходжу 5 разів на тиждень на тренування і ми дуже добре готуємося. Треба насамперед вірити в себе, але не дуже сильно, щоб не бути самовпевненим собі. І треба тренуватися. Так. Б'юсь там. Треную удари там, фіза, ще що, розтяжка там. Шанси є 50 на 50. Я сам не знаю. Тренери зізнаються, юні спортсмени впродовж року працювали на результат та доводять це на рингу. Діти працюють, діти стараються, діти хочуть дійти до перемоги. Техніка, устрімленість, вони йдуть у нас по головам, можна так сказати. Але першим ділом то має бути, по-перше, голова до перемоги та ще повага до спортсменів, тому що якщо немає поваги, то немає спортсмена. Кубок переможців залишився у рідному Мукачеві. Його володарями стали каратисти МК «Яструб». Вони здобули 13 золотих, 19 срібних та 10 бронзових нагород. На другому щаблі опинилися бійці клубу «Будокан» з наступними результатами. 10 золотих відзнак, 7 срібних та 3 бронзові нагороди. Трійку лідерів замикає СК «Таймас», що повезуть додому 7 золотих, 3 срібні та 9 бронзових медалей. Довжанська територіальна громада, що у Хуському районі, отримала від проєкту «USAID Говерла в Україні» сучасну пересувну освітлювальну вежу з генератором на причепі. Така вежа дозволить організувати додаткове та аварійне освітлення на будь-якому об'єкті, площі, території завдяки живленню від дизельного генератора для ліквідації аварійних ситуацій на зовнішніх мережах холодного водопостачання і поривів водопровідно-каналізаційних систем та пришвидшення відновлення водопостачання для мешканців Довжанської територіальної громади. Директор КП «Благоустрій громади» Михайло Білей зазначає, ця техніка сприятиме подоланню наслідків надзвичайних ситуацій у громаді, дозволить оперативно реагувати на будь-які виклики та ефективно проводити аварійно-відновлювальні роботи. 21-річний студент Олександр із міста Берегова виграв 100 тисяч гривень у миттєву лотерею від оператора державних лотерей. Наприкінці вересня лотерейний білет було куплено на одному з автозаправних комплексів. Це були мої перші в житті лотерейні білети. Ми з друзями вирішили на вихідних поїхати на рибалку. По дорозі заїхали на заправку. Заправили машину і купили хот-доги. На решту 20 гривень я купив 2 лотерейні білети. Відкрив перший без виграшу. Другий просто не повірив – 100 тисяч гривень, розповідає Олександр.
Такими побачили основні події 22 жовтня журналісти М-Студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.